Одещина приєдналася до всеукраїнської акції і також розгорнула найбільший державний прапор у знаковому для південного регіону місці. У святковий день синьо-жовтий стяг замайорів над головною площею Одеського аеропорту. Розмір прапора 6 на 8 метрів, висота флагштока, на якому його встановили, 50 метрів. Відзначимо, що такі величезні конструкції збудували по всій країні до 30-річчя незалежності України за програмою «Велике будівництво». Мені дуже приємно, що сьогодні Одещина долучилась до всеукраїнської акції «Найбільший прапор». І коли обирали точку, де встановлювати таку локацію, вибирати її, то нами було запропоновано, і в уряді нас підтримали, в офісі президента підтримали, що це має бути знаковий об'єкт, який реалізувався за часи незалежної України. А для Одещини він дійсно знаковий, бо сучасний аеропорт, сучасна смуга, інфраструктура, і це південні ворота нашої держави, тому і з безпекової точки зору я вважаю, що це найкраща локація, яка може наших гостей і наших мешканців зустрічати з прапором, який майорить над Одещиною. Відзначимо, що прапор України в аеропорту піднімали синхронно з прапорами в інших областях нашої країни. Зокрема, на великому екрані, встановленому на площі, демонстрували церемонію з географічного центру України – села Мар'янівка, що на Черкащині. Там стяг піднімав особисто президент Володимир Зеленський.